Попри війну, економіка має працювати, діти отримувати освітні послуги, а ветерани – належну підтримку. У Хмельницькому відбувся конгрес регіональних влад при президентові України. Голови територіальних громад, обласної ради та військової адміністрації говорили про те, як на Хмельниччині мають працювати далі місцеве самоврядування та держустанови, об'єкти інфраструктури та надавачі соціальних послуг. Сьогодні і місцеве самоврядування в тому числі сумувало потужний муніципальний фронт по підтримці внутрішньопереміщених осіб, по комунікації з родинами військових і сім'ями загиблих. Сьогодні надзвичайно актуальне питання соціального захисту, забезпечення соціально незахищених категорій населення. Всі питання, які обговорювали на конгресі, актуальні для громад, адже і соціальне обслуговування населення, і адаптація ветеранів потребують нових рішень. Обговорення поділили на декілька блоків. За онлайн-зв'язку вичерпні відповіді надавали спеціалісти профільних міністерств. Це і питання відновлення і розвитку економічного потенціалу області, це питання безпекового характеру, охорони, оборони, це питання забезпечення укриття закладів освіти і в цілому укриттями щодо належної безпекової складової на території області. Комунікація у воєнний час вкрай важлива, адже від ефективності подальших рішень залежить доля усієї країни. Надзвичайно важливо обговорювати питання і відновлення, і розвитку нашої економіки, тому що ми вже фактично майже два роки в умовах повномасштабного вторгнення і майже 10 років в умовах російсько-української війни. Надзвичайно важливо, щоб жодні обставини не зупиняли нашу країну, ми рухали, розвивалися і будували насправді ту нову Україну, заради якої віддають своє життя найкращі сини і доньки. У фонді відновлення залишається все менше коштів. За словами заступниці міністра громад і територій, там працюють над тим, щоб заарештовані російські активи працювали на користь нашої держави та зруйнованих територій громад. Наше спільне завдання великої урядової команди – працювати над арештованими російськими активами, в тому числі нашими партнерами. Тому що якщо ми зможемо працювати з тим арештованим майном, можемо працювати з арештованими активами російськими, то це буде наше джерело на фінансування відновлення, тому що, очевидно, ми дуже вдячні нашим партнерам, які підтримують відновлення України, але всі розуміють, що за це має заплатити сама Росія, яка це вчинила, і наше завдання на якомога швидше спрямувати це. Вилучення ПДФО з місцевих бюджетів, на думку представників громад, розбалансує доходи та заплановані проєкти. Ми пропонуємо все-таки враховувати те, що до початку війни цей податок надходив до окремих місцевих бюджетів і був врахований при балансуванні видатків, забезпеченні заробітної плати. Та, до прикладу, у 2021 році до бюджетів нашої області надійшло понад 461 мільйон цього вказаного податку. Вилучення цього ПДФО, ми розуміємо це, зведе до розбалансування багатьох бюджетів. У воєнний час у держбюджеті намагаються оптимізувати доходи та видатки. Вилучення ПДФО – вимушений крок, кажуть у Міністерстві фінансів. Перед нами поставлено завдання спочатку повернути той ресурс, який був у 21-му році. Того, що зроблено вилучення військового ПДФО, ми намагаємось, і повірте, от як ніхто в цьому повному Міністерстві фінансів, як департамент місцевих бюджетів, так і пропонується до місцевих бюджетів, як наш підрозділ. Для населення, що проживає поблизу ХАЕС, відсутнє фінансування щодо компенсації ризиків. Про це розповів на конгресі Василь Сидор, голова Славутської громади. Фінансування заходів щодо соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, здійснюється із спеціального фонду державного бюджету України за рахунок збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає на відповідній території. Відповідно, 20-21, 22-22 23-х роках, згідно прийнятих законів, дана норма була призупинена. Всі напрацьовані під час конгресу пропозиції передадуть уряду, адже всі гілки влади зацікавлені у швидкому відновленні економіки та стійкості громад до викликів війни.